З'явилися новини від ресурсу Deep State. Ось ви бачите, ці ця синя територія, звільнена площа нашими військами у районах Тернів, Ямполівки Зарічного в цьому секторі бойових дій. Ну насамперед ми називаємо це так. Так мовити тернівський фронт. А це зміни, які відбулися ще в ніч на учора. І аналітики Deep State, що зазначають з приводу цього успіху біля тернів вдалося досягнути ще в кінці квітня, силами 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Батальйонної тактичної групи Сокіл е, Національної гвардії Азов, е, бригада Національної гвардії Азов 60-механізованої 60, механізованої, 60 механізованої бригади, 63-ї механізованої бригади е, приданих підрозділів окремих стрілецьких батальйонів, зокрема на 23 23 ОСБ. Дуже класний батальйон, який зараз приданий до 63-ї бригади. І вони е, передовики в якійсь мірі навіть по е, Застосуванню дронів наземного використання, тобто наземних дронів, камікадзе, зокрема, і дуже класно тут воюють віці 23-го стрілецького батальйону. Плюс до цього всього ще й до цих сил додаємо 93 третього механізовану бригаду, але не всю а окремі окремі один батальйон холодноярівців, які і здійснили і провели ось ці. Штурмові дії у районі Тернів раніше ми знаємо про штурмові успішні дії бригади Азов в серебрянському лісництві. Ну тобто, тут така цікава ситуація на Лиманському напрямку складається, що точно не лише відсиджуємося в обороні а наші бійці насамперед не відсиджуються в обороні, але й контратакують, щоб покращити своє становище. Фактично, це не тільки зміцнює оборону. Лимана, самого безпосередньо так е, ну звісно, що разом із тим Слов'янська та Краматорська, але це і зміцнює оборону Сіверська, тому що сіверському тут е, проблеми є досить серйозні в самому цьому сіверському виступі. Ну не сказати, що не серйозні, але тут є зрештою просування противника, і е, тут дзеркальна ситуація. Якщо на Лиманському напрямку наші бійці підтискають і створюють, можливо, навіть так обережно скажу контрнаступальні майбутньому, атакувальні е, перспективи, то на сіверському напрямку наразі. Противник дуже сильно тисне, і єдина точка, по якій напрямку якої йому дається просуватися час до часу, це в бік виїмки. І зокрема, такі зміни теж з'явилися на мапі Deep State. Тут ви Бачите, невеличка ділянка території здавалося б, але є це просування, і так це не якісь видатні досягнення, але ворог. Прагне, от на який, в якийсь момент прорвати нашу оборону, це такий його дуже ефемерний, е, план: прорватися до Сіверська і зрізати увесь е, цей сіверський виступ, який дуже і дуже дошкуляє. Насправді, е, ну ви бачите, і для противника, щоб лінія фронту була рівною, а вона геть далеко не є рівною в цій ділянці. Е, зрештою, як вона не є рівною і в районі Бахмуту та. Очеретиного ось а, тут, напевно, що найперше потрібно говорити про а, бажання противника так само зрізати ось цей виступ у районі Турецька. Турецька це приблизно як Сіверськ, а, так само як більмо те, що називається, а, він тут підтискає а, противнику, залишаючи а, залишаючи великі вигини в а, лінії фронту. А вони би прагнули це все. Вирівняти І давайте розберемося трішечки детальніше, що ж на все ж таки відбувається. Два зуби такі навколо Турецька склалися. Північний зуб в районі Часового Яру, південний зуб в районі очеретиного між ними 40 кілометрів. Це дуже багато. Фланги поки що турецька не просідають. Я вже неодноразово десятки разів про це говорив. Що тримається це місто? Є і зворотня думка з приводу тих дій, які відбуваються у турецька. я Зараз пояснюю її, адже. Ви бачите, що є такий міні-виступ уже на Бахмутському напрямку. В ньому Кліщівка та Андріївка, яку все ніяк не можуть зламати стійкість наших підрозділів тут окупанти з чи тиснучи з району Іванівського. Ну і от є думка того, що зараз з півдня, ось це просування в районі шумів північного. Це не стільки до Торецька стосується, скільки до Кліщівки. Може бути і такий сценарій. Маємо розглядати всі можливі варіанти того, як противник і що він може передбачити. Ну на рівні штабів, генштабів, то звісно, ці всі Оди читаються ще позавчора, так би мовити, а не те, а не в той момент, коли я це зрештою вам друзі озвучу ось тут на карті від ресурсу Діпстейт. До речі, варто зазначити, що е, це саме карту Діпстейт ми користуємося і велика їм шана, повага за те, що за ту всю роботу, яку вони роблять. Але е, якщо брати в ширшому такому стратегічному сенсі, то це є спроба з вирівняти ділянку фронту. Фактично по трасі Покровськ-Костянтинівка е, на е, покровсько-торецько-бахмутському е, напрямку е, наразі. Ще раз повторююся, один зубець. Нібито окупанти хотіли би зробити в районі часового яру, тому що вони в часів яр б'ються, б'ються, б'ються вже місяці, як вони тут б'ються у часів яр, і нічого їм не вдається. В якийсь момент в окупанти вирішили. Ну для чого вгору йти? Спробуємо гору обійти. Вони це пробували по дорозі в бік Ступочку Костянтинівки, не вдалося. Потім змістили свою увагу а, уже поближче до Кліщіївки. Не вдається ну і от таким чином цей зубець він такий собі надгризі. цей зубець а, більш того, навіть вчора вже були офіційні. Заяви від речника оперативно-стратегічного груповання військ Хортиця Назара Волошина про те, що ті окупанти, які заходили на східній околиці мікрорайону Канал у місті Часів Яр. Ось е, я виділив ці межі, де вони перебували. Їх звідси вибито, тобто противника вибито із часового яру. Вчора я це говорив на рівні все ще таких чуток. Сьогодні підтверджую вже офіційну інформацію з боку е, речника нашого оперативно стратегічного угруповання військ Хортиця. До речі, по Хортиці два слова скажу. Е, вже стало зрозуміло, е, що власне цією ділянкою фронту від північної Харківщини і до е, району так би мовити, Времівського виступу Старомайорське, Орожайне – що не буде опікуватися новий командувач об'єднаних сил, тобто не стало ламати структуру. А ту, яка була за часів Содоля, фактично, командувач об'єднаних сил автоматично стає командувачем всього східного а, напрямку. Відтак, бригадний генерал Гнатов у нас очолюватиме а, надалі проти на військ Хортиця. Ну ось таке наскільки це правильно. Ну, є взагалі питання до того, що таке об'єднані сили зараз в ході повномасштабної війни. Але ми зараз цієї деталі не будемо вдаватися. Лише факт: Гнатов заступив на посаду. Дуже його ситуація на цьому східному фронті. Він очолюватиме бої, які відбуваються от у всіх цих проблемних ділянках. Врешті проблеми в часовому ярі. Полегшилися, так би мовити, в Турецьку все ще складна ситуація, але сказати, що це якісь видатні просування противника або прорив, так точно не скажеш.